написані тими самими руками в штабах, але підписуються різними псевдонімами, розміщаються на правах реклами без згадки про рекламу. Беріть гроші, звісно, якщо тут є головні редактори, відповідальні редактори. Беріть гроші за публікацію реклами, але ж принаймні позначайте це, що це реклама. От це відповідальність, тобто ніхто не проти. Я за те, щоб всі журналісти були багатими. І сам цього хочу, і вам бажаю. Але ну, принаймні давайте не обдурювати людей. Відкриваю дуже престижні тижневики, явно рекламні статті, нема пашки реклами. От це біда, це наша відповідальність. І саме от в сектантському такому в лапках сенсі і можна говорити про це. Бо як, засудити за це неможливо. Переконати, що це не хорошо, ну так всі так розуміють. Тому давайте просто себе поважати от на рівні того, як в церкві стояти перед Богом, розуміючи, що плювати вічність – це є погано. Дякую.